Стефанія Семенівна зустрічає гостей, запрошує до хати, бо прийшли свої. Медсестру з Червоного Хреста знає не перший день, їй довіряє власне здоров'я. Проте чужих тепер на поріг не пустить. Розповідає випадок, який навчив її на все життя. Ще взяли мені гості 2000 з хати. Пустила мені за совбесу, казала, щоб дещо писала. Єднаю на коридорі. І та друга мене ніс у табуретку підсуває, не пускає мене, чую, в хаті хтось ходить. Я бігом, вона за табуретку, салфетку взяла, табуретка пала, я поза табуретку до хати, а вона вже коло мене стоїть. І вам треба потолок білити, так щоб я навіть на нього не подивити, то я знаю, який мій потолок. Ну і що, і так я ще 2000 позбула. 2000 гривень для самотньої хворої пенсіонерки – гроші немалі, проте жінка втратила гроші, а не здоров'я. Був такий інцидент, що до мужчини прийшли, сказали, що то я знайшов не чи з Червоного Хреста, чи продукти принесли, тоді його побили, обкрали. Старі й самотні довірливі пенсіонери – мішень шахраїв. Цьогоріч у нашій області на їх обман піддалось 6 людей. Половину з цих справ міліціонери розкрили. Правоохоронцям вдалося затримати одну з аферисток – полтавчанку. Вона представлялася соціальною працівницею, могла представлятися працівницею комунальних служб, обіцяла потерпілим людям, що їм збільшили пенсію, переконувала в тому, що їм видали пенсію фальшивими купюрами, могла пропонувати їм обміняти великі купюри на менші. Афери не нові, але на них все ще ведуться люди. А вберегти себе не важко. Медсестра Червоного Хреста показує посвідчення з червоною печаткою, яке є тільки у них. Каже, кожен, кого обслуговують її колеги, знає свою медсестру і соціального працівника. Тим, хто сумнівається, радить телефонувати у ці служби. Двоє такий був інцидент. Ой, мені дзвонили, що мають принести продукти з Червоного Хреста. Я кажу, не може, бо ми ніяких продуктів не роздаємо, не носимо, бо він якраз в той момент не мали продуктів. Не відкривайте нікому двері. Не втомлюються нагадувати про обережність і правоохоронці. Вони розробили спеціальні листівки з попередженням і розмістили їх в громадських місцях. Працівники міліції просять пенсіонерів бути пильними та обачними. Перевіряйте посвідчення в осіб, які представляються працівниками різних соціальних служб. Намагайтеся зателефонувати у ті служби та поцікавитися, чи насправді у них працює така людина, яка вам представилася і просить вас впустити її у хату. Пам'ятайте, дотримуючись елементарних заходів безпеки, ви зможете зберегти майно та уникнути великих грошових втрат.